вона у нас невеличка, але облаштували зону перебування мам з дітьми. Той період 5-10-15 хвилин очікування в черзі, аби діти мали змогу не байдикувати і мати певний настрій перебувати в нас в дитячій кімнаті. Те, що передбачалося в рамках проєкту, це 65 тисяч, ми їх повністю реалізували, все придбано для того, щоб з запасом придбано, аби це було не одноразово, щоб це постійно підтримувати на належному рівні, маю на увазі і розмальовки, і крейди, і іграшки. Тобто всі ті, які засоби, аби постійно була наша дитяча кімната функціонувала,